Заводу? Ага, да. Минулого разу ми зупинились на схемі Горнера. Це схема піднесення до степені. Такого піднесення до степені. Ну, я нагадаю трошки, якщо нам треба піднести X до степені Y, то ми є в радіоликовому виді, є степені камінь-1, а S у нас було S мінус 1 на 2 степені S мінус 1, плюс вітальник, плюс Y нульове, де є іті, це цифри числа є у двійковому виді, це нулі або одинички. Потім ми x відносимо до квадрата, те, що вийшло, також відносимо до квадрата, і так далі, доки не дійдемо до x степені 2 степені s мінус 1. А потім перемножуємо і з цих чисел, які, у яких відповідні цифри у двійковому записі числа є одинички. Тобто ми робимо так. X ми підносимо до степені є 0, множимо на X степені 2 є 1. Якщо є 1 одиничка, то ми підносимо, множимо на X квадрат. Він у нас вже порахований. Якщо є одинина, то ми нічого не можемо. Це одиничка. Ну і так далі. На x степені є 2 степені s мінус 1, є s мінус 1. І оцей добуток, важко бачити, він і є x степені є. Ну, можна і трошки інакше згорнути цей процес так, щоб було зручно програмувати, щоб вийшов цикл. Тож можна зробити отже. Взяти одиничку, це буде така у нас змінна поточна, піднести до квадрату і помножити на x степені є s мінус 1. І це піднести до квадрату і помножити на x степені є s мінус 2. І так далі. А чому єдиницю квадрату зводити? А це щоб цикл зручно побудувати. Підносити до квадрату, потім множити. Підносити до квадрату, множити. Тому що в кінці у нас буде отут піднесення до квадрата і множення на x у степені є нульове. Це називається схема Горнера. Справа наліво, з молодшої цифри до старшої, а це зліва направо, із старшої цифри до молодшої. От у цій формі можна зробити такий цикл, програму, яка буде реалізовувати схему Горнера. У всьому доході це виглядає так. Значить, у нас на вході є у нас число x і число є у двійковому записі. Значить, ну так, можна записати є s мінус 1 і так далі, є нульове у двійковому записі. У нас буде така поточна змінна y. Ми y покладаємо рівнем одиниці. Це оця одиничка, так? Далі у нас є цикл. Для і від s мінус 1 до 0 ми робимо 2, 1. Ми підносимо наш y до квадрату. Y – це буде все, що ми тут накопичили. Значить, y дорівнює, укладається рівнем y квадрату. Це ми піднесли до квадрату. Кожного разу ми тут підносимо до квадрату. І друге – 2, 2. Якщо є
ІТ дорівнює одиниці, ми покладаємо Y дорівнює Y помножити на X. Якщо відповідний знак числа є дорівнює одиниці, тоді ми помножаємо на X. Якщо нуль, ми нічого не робимо. І все. І тут у нас вихід. Вихід. Наш Y – це X з таким є. От і все. Дуже швидко і зручно, правда? І ще раз, скільки операцій ми робимо при цьому, скільки множимо? Скільки? Скільки? Ні. По-перше, у нас цифр S, так? Значить, ну, ми робимо S піднесень до квадрату, ну, насправді S мінус 1, ну, приблизно S, так? От. І потім ми ще отут робимо множення, їх скільки? Їх не більше, ніж S також. Тому що можуть бути всі одинички у записі є. Не більше двох S, так? А S це що? Це через число є, як воно виражається? Кількість цифр? Це двійковий логарифм S. Тобто у нас оцінка, якщо числа X є, але не на практиці одного розміру приблизно, нехай це розмір L, то це буде O велике від N, від довжини входу, так? Від довжини входу. Тобто, або O велике від логарифму Є. O велике від логарифму Є. Дуже ефективний алгоритм. Але я чекаю від вас зауваження, поки що ніхто не сказав цього. Дивіться. Ми рахуємо складність алгоритму у кількості множень. Але ж тут множення зовсім не рівноцінне. Ми піднесли число до квадрату, воно вже вдвічі довше стало. І ще піднесли до квадрату, воно ще довше стало. Його довжина збільшується в геометричній прогресії. І зрозуміло, що оці множення зовсім не однакові. Так? От. Але оця оцінка у нас справедлива, тому що у криптографії зазвичай не просто підносять число до степеня, а підносять його за модулем. У криптографії практично всі операції робляться за модулем. Тобто насправді нам треба не просто порахувати x в степені є, нам треба порахувати x в степені є за якимось модулем n.